Для мене український маркетинг-форум – це ключова подія в маркетингу. Тут завжди найцікавіші кейси, найцікавіші результати. І цьогорічний форум не виключення, чого вартий кейс «Око» і фонду «Повернись живим», чи кейс «Ясно», чи кейс «Укрзалізниці». На мій погляд, вам в цьому році вдалося зробити супер класний, суперконцентрований життєвими кейсами форум, на який варто було приїхати. Я щасливий, що я сьогодні тут. У вас є якесь відчуття, ви завжди на вістрі, ви відчуваєте тренди, ви відчуваєте, яка тема буде актуальною, ви завжди робите актуальний форум, який хочеться кожен кейс хочеться послухати, розібрати на частинки. І цього року вам це бездоганно вдалося. Я дивлюся перелік спікерів, я не знаю, коли мені зробити мої робочі зустрічі, тому що кожна доповідь, вона фантастична. Ви великі молодці.